Давайте говорити не про деталі, хоча вони важливі. Давайте поговоримо про стратегію. Стратегію подолання бідності, стратегію відновлення економіки. Тому що єдина можливість зупинити трудову міграцію, єдина можливість припинити, щоб сидіти як наркомани на голці зовнішніх кредитів, це відновлювати власне виробництво. Ви пропонуєте підняти ціни на газ. Кажете, знайдете компенсатори. Найкращий компенсатор – це підвищення доходів українців, збільшення їхньої купівельної спроможності. І це є реальна підтримка бізнесу, коли люди йдуть і купують товари, і в них є чим годувати свою сім'ю. Не вигадуйте нічого для підтримки бізнесу. Дерегуляція, приватизація, дерибан і все інше. Дайте людям роботу в Україні, достойну зарплату, пенсіонерам перерахуйте пенсії, щоб не бомжували, і тоді ви побачите ріст економічного зростання. І головне – це відновлення економіки через радикальну зміну економічної політики, яку ми пропонуємо. Ми звертаємося до вас підтримати наші ініціативи. 2 мільйони нових робочих місць, мінімум 100 мільярдів. 30 секунд, будь ласка. Мінімум 100 мільярдів доларів додаткових інвестицій і перетворимо Україну в квітучий сад, де кожен буде поважати, бо наша країна буде сильною. Бомжів, жебраків, попрошайок ніхто в світі не любить. Ви любите, коли вас просять? Ні, і я не люблю. Але ви поважаєте сильних? От так само ми повинні бути сильними. Тому я закликаю вас до зміни економічної політики, піднімати зарплати, піднімати доходи українців і створювати робочі місця для наших людей.